то перший раз тут случай, бо не ремонтують. З рейок зійшли два вагони товарного потяга близько 10 ранку. Один з вагонів навис над будинком Терези Адам. У цей час жінка з внуками була вдома. Там стояли діти і казали, що поїзд упав. Цією колією їздять товарні вагони і вдень, і вночі, каже мешканка вулиці Прикордонної Надія Іваніцько. Три рази на день ходить, навіть і ночі ходить. Аж хижа так трасеся, коли ходить, що взагалі ужас. Мала мені навіть і напудилася, спати не знає, коли проходить вагон. Будинки тут впритул до залізничної колії. Коли будувався будинок, от колії були чи не були? Були, були. То не казали, що маленька відстань порушує техніку безпеки? Не казали, не, абсолютно. То ті будинки всі тут були, всі будинки. Або нормально їхали, то не мішало, считай, бо постійно правили тут. І не мішало їм. Коли йшли. Та рок 61 рік маю, я пам'ятаю то. Зверніть увагу на стан шпал. Зверніть увагу на ці гвозді. Я зараз руками, своїми руками витягну. Я вже 5 із них витягнув. Ну, якщо я своїми руками витягую ці гвозді, які тримають рейси, ну це ненормально. Ми на то є, щоб утримувати колію в належному стані. Колія законна, вона вже роками на балансі залізниці. То, що будинки рядом, це незаконно, бо воно не має габариту до колії. Чи законно прокладена залізнична колія та зведені будинки на вулиці Прикордонній з'ясовуватимуть і в Ужгородській міськраді. Є певні державні будівельні норми, які передбачають охоронні зони від залізниці. Також і земельним кодексом передбачені території залізничного транспорту. Тому дане питання треба з'ясовувати, провести інвентаризацію даних об'єктів, подивитися, чи дійсно там є документи і як вони видавалися. Один із вагонів залізничники поклали на колію близько першого дня. Інший повинні забрати до вечора, сказав Степан Дорож, заступник начальника Ужгородської дистанції колії. У поліції розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту. За словами речниці поліції в області Тетяни Щоголєвої, можлива причина сходження вагонів – поганий стан дорожнього покриття.